про події війни говорить Стратком. У ніч на 23 жовтня російські окупаційні війська атакували Україну шахедами, керованою ракетою Х-59 та безпілотником невстановленого типу. Ці цілі були ліквідовані. 100% результат дається нелегко, та ми будемо наближатися до нього щодня, зміцнюючи нашу протиповітряну оборону, прокоментував успіх воїнів ППО командувач повітряних сил генерал-лейтенант Микола Влещук. Західна зброя довела і продовжує доводити свою ефективність на полі бою. Шахедами противник атакував із Криму, з мису Чауда. Майже всі вони були збиті в Одеській області. Ракету Х-59 застосовано із літака Су-34 з повітряного простору тимчасово окупованої території Запорізької області. Її було ліквідовано над Дніпропетровщиною. Безпілотник невстановленого типу, ймовірно, був запущений з північного кордону. Саме у північній операційній зоні зараз досить ефективно триває формування та підготовка нових мобільних вогневих груп протиповітряної оборони. Це стає можливим завдяки новим сучасним зразкам озброєння іноземного виробництва, що надходять із країн-партнерів. Про це повідомив командувач ОСУ в Північ генерал-лейтенант Сергій Наєв. За його словами, зенітно-кулеметні установки – це адекватна відповідь ворогові на його стратегію з виснаження нашої системи протиповітряної оборони. Агресор розраховує на те, що по його БПЛА буде витрачено запас високовартісних зенітних ракет. Натомість зенітно-кулеметна установка дозволяє вирішити бойове завдання з використанням відносно недорогого боєкомплекту. Російські окупанти перекидають під Авдіївку Донецької області нові сили попри великі втрати та труднощі зі штурмом позицій Сил оборони. Про це йдеться у звіті Американського інституту вивчення війни. Російські джерела раніше стверджували, що українські оборонні укріплення становлять серйозну проблему для просування росіян навколо Авдіївки, йдеться у звіті. Варто нагадати, що напередодні речник об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку Олександр Штупун заявив, що російські військові перекидають особовий склад з території Росії безпосередньо на Авдіївський напрямок для компенсації втрат особового складу. Одне з завдань, яке перед собою ставить ворог – перерізати дорогу до Авдіївки. Постійний обстріл дороги ускладнює евакуацію і постачання гуманітарної допомоги до міста, розповів в ефірі Радіо Свобода голова Авдіївської військової адміністрації Віталій Барабаш. 22 кілометри дороги до міста майже постійно під обстрілами і вдень, і вночі. Відповідно, це дуже ускладнює і евакуацію, і завезення гуманітарної та тої самої допомоги. І взагалі, ну, будь-яка логістика – це все через одну дорогу. Звичайно, що ворог намагається її перерізати, ворог її намагається тримати постійно під обстрілами. Якщо в них є змога, погодні умови дозволяють, вони запускають орлани, безпілотні апарати, слідкують за дорогою. Будь-який рух, це є для них є сигналом для того, щоб відкривати вогонь. Збройні сили України продовжують відкидати російських загарбників з тимчасово окупованого лівого берега Херсонської області. Про це повідомила речниця Сил оборони Півдня України Наталія Гуменюк. У нас триває бойова робота, яка не підлягає розголошенню. Ми продовжуємо відкидати ворога контрбатарейною боротьбою, нищити його запаси, розповіла вона в ефірі телемарафону. За її словами, за минулу бойову добу українським бійцям вдалося знищити один пункт польового боєпостачання, пункт управління безпілотниками, а також спостережний пункт окупантів. Водночас Наталія Гуменюк зазначила, що ворог упродовж тривалого часу накопичував сили, які підтягував на лівий берег. Наземну операцію у секторі Гази скасують, якщо Хамас звільнить усіх заручників і беззаперечно здасться, повідомив міжнародний речник армії оборони Ізраїлю Джонатан Канрікус. Про це він заявив в інтерв'ю австралійському радіо ABC. Якщо Хамас вийде зі своїх укриттів, в яких ховається за ізраїльським цивільним населенням, як він це робить зараз, поверне наших заручників, усіх 212-ох, і беззастережно здасться, тоді війна закінчиться. Якщо вони цього не зроблять, нам, ймовірно, доведеться увійти і зробити це.
В той же час підполковник Канлікус не відповів, чому наземне вторгнення відкладається, незважаючи на багатоденні розмови про це. Натомість заявив, що ізраїльські війська, цитую, повністю ліквідують Хамас. Кінологічна спілка України провела церемонію «Чотирилапі захисники». У спілці розповіли, що загалом почесні відзнаки отримали 23 службові собаки, які проходять службу в органах сектору безпеки та оборони України. Їх нагороджували в 4 номінаціях: собака спеціального призначення, пошук наркотичних засобів, за врятоване життя, пошук вибухових речовин. В цій номінації нагороду отримала собака-розвідник на ім'я Шторм та його провідник, молодший сержант Головного управління розвідки Міністерства оборони Станіслав. Спеціальною гостею церемонії стала кінологиня Лариса Борисенко разом зі своєю бельгійською вівчаркою Малінуа Спаркі. На особистому рахунку Спаркі з початку повномасштабного вторгнення РФ понад 140 знайдених загиблих людей. Переможемо. Програма створена управлінням стратегічних комунікацій апарату Головнокомандувача Збройних сил України.